Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 21 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. 30-й ювілейний танцювальний фестиваль «Зимові візерунки» збере 14 танцювальних колективів з Хмельниччини та України. Про це розповів художній керівник Народного художнього колективу України ансамблю танцю «Підолянчик» Іван Гуреєв. За його словами, фестиваль розпочнеться сьогодні і триватиме 3 дні до 23 січня. Представлені всі регіони України, це і Схід, Харків, Сумська область, потім центр Дніпро-Запоріжжя, Західна Україна, Львів, ну і хмельничани, звичайно. Концерти будуть проходити як в Палаці творчості, так і в Театрі Старицького. Це дуже важливий момент для того, щоб об'єднати Україну. Ось, я вважаю, що якби таких фестивалів побільше проводили, можливо, і не було б тої ситуації, яка є на сьогодні в Україні. Султанський указ 17 століття вперше перекладено українською. Про це розповідає директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба та додає, переклад дає змогу зрозуміти дипломатичні українсько-турецькі відносини того часу. За словами Олександра Заремби, 300-річний лист намагалися перекласти тричі. Документ написаний давньою османською мовою у проміжку 1648-1657 років. Сфотографовану версію документу переклав український науковець, який мешкає у Стамбулі. Оригінальний текст османського фірману знаходиться на території Кам'янець-Подільського музею-заповідника. Капітально відремонтований тролейбус виїхав на вулиці Хмельницького. За словами директора комунального підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, повномасштабним ремонтом тролейбусів підприємство розпочало займатися 2 роки тому. За цей час відремонтували 4 тролейбуси. 5-й вийшов на свій перший рейс вперше сьогодні. На капітальний ремонт такого транспортного засобу було виділено 1 мільйон 434 тисячі гривень з бюджету комунального підприємства «Електротранс», каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Даний тролейбус має вік порядка 30 років. Ми вирішили його відправити на капітальний ремонт, тому що дана модель вже, напевне, років 20 як не випускається, тобто і важко знайти запасні частини до них, і важко власними силами практично неможливо відремонтувати, тому що основна деталь, яка є в даному тролейбусі, і не тільки в цьому тролейбусі, в інших, це, звичайно, кузов. Віктор Паламарчук розповідає, після проведення тендерної процедури 30-річний тролейбус доставили до міста Кременчук, що у Полтавській області. Там ремонтували транспортний засіб 2 місяці. Звичайно, термін був стислий, порядка 2 місяців. Практично капітальні ремонти робляться на протязі 3 місяців, щонайменше. Але компанія погодилася, тому що було запропоновано термін до кінця 2018 року. Тролейбус сьогодні є на підприємстві. Відремонтований тролейбус сьогодні курсує вулицями міста вперше. Він один із 92 одиниць транспорту «Електротрансу», які нині можуть перевозити пасажирів у обласному центрі. Всього на балансі підприємства 121 одиниця техніки. Це тролейбус їздив на ньому, ну і він набагато краще, ніж старий. Стара модель. Салон і 4 печки для людей, зроблено теплий і хороший тролейбус. Водій тролейбуса Олександр Войцехівський каже, перед перевезенням пасажирів ретельно ще раз перевірив справність тролейбуса після капітального ремонту, аби пасажири не скаржилися. Вікторія Бондар, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. За ніч, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, поліцейські у Хмельницькому виявили 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. В обласному центрі на службу 102 надійшов 41 виклик. За словами прес-секретаря, більшість стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях і сімейних сварок. За ніч патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху.
За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилося четверо дітей – дві дівчинки і два хлопчики. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 900 грамів. На цьому ми завершуємо наш випуск. На вас чекає ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося о 8:30.